Вітаю вас. Ефір АТВ продовжить програму СМДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Про роботу наукових центрів і лабораторій Навчально-наукового інституту фізичної культури таке головне питання порядку денного засідання ректорату СМДПУ, яке відбулося минулого понеділка. Вони різні за профілем своєї діяльності, створені у різні роки, об'єднують у своїй структурі науковців і викладачів як однієї, так і кількох кафедр, навіть кількох навчально-наукових інститутів університету. Адже не секрет, що на перехресті кількох галузей знань неодмінно з'явиться щось унікальне. Кожна лабораторія чи науковий центр, про роботу яких звітували їхні керівники, кандидати і без п'яти хвилин доктори наук, доценти і професори, визнані авторитети, успіхи яких у професійній діяльності відзначені званням заслужений, це своєрідна платформа для впровадження сучасних інноваційних методик. Свою роботу на засіданні ректорату педагогічного університету презентували міжвідомча наукова лабораторія гігієни навчальної діяльності та вікової фізіології, навчально-науковий консультативний центр фізичної та психологічної реабілітації, навчально-наукова лабораторія інноваційних корекційно-розвивальних арт-технологій та ерготерапії, навчально-науковий центр кафедри логопедії, лабораторія оздоровчо-реабілітаційних технологій і ресурсний центр школа тренерської майстерності. Слід відзначити, що керівництво Навчально-наукового інституту фізичної культури на чолі з директором професором Михайлом Ляним знайшло можливість виділити під науку необхідні приміщення, відремонтувавши і обладнавши їх відповідно до профілю діяльності. Лабораторії і наукові центри Інституту фізкультури стали базою для підготовки студентів до участі у всеукраїнських студентських олімпіадах і конкурсах студентських наукових робіт. Саме студенти Сумського інфізкульту за останні кілька років мають неабиякі досягнення у студентській науці на всеукраїнському рівні. Крім того, як відзначили обговорені доповідей керівники університету, усі наукові лабораторії і центри ефективно надають платні послуги, помітно поповнюючи спеціальний університетський фонд. Тож ректорат схвально оцінив діяльність наукових підрозділів Інституту фізичної культури, побажавши не зменшувати висоту піднятої наукової планки. На базі Навчально-наукового інституту історії та філософії відбулася перша всеукраїнська з міжнародною участю науково-практична конференція «Українська археологія. Здобутки, сучасний стан та перспективи». Вона зібрала представників з практично усієї України, і головною метою цього заходу стало прагнення керівництва Інституту історії та філософії переконати археологічну спільноту у тому, що Сумщина і має залишити, і вже фактично залишає позицію одноосібного аутсайдера процесу археологічних досліджень в Україні. Минулого року на базі Навчально-наукового інституту історії та філософії, який очолює кандидат історичних наук, доцент Юлія Подрез, відбувся перший круглий стіл з проблем археології. Невдовзі в інституті було відкрито нову спеціальність «Історія і археологія», і на наш регіон зовсім по-іншому стали дивитися з традиційно провідних українських археологічних осередків. Серед доповідачів на конференції – відомі науковці, директори історико-культурних заповідників, працівники краєзнавчих музеїв, наукові співробітники Інституту археології Національної академії наук України, члени спілки археологів України, студенти магістратури закладів вищої освіти, які вже встигли набути неоціненного досвіду участі у археологічних розкопках. Теми їхніх доповідей і виступів розгорнули обговорювану проблему і у просторі, і у часі. Мова йшла про дослідження Пільської археологічної експедиції на Сумщині у 2014-2018 роках, про попередні результати досліджень Ширяївського городища, південно-східний кордон ареалу Милоградської культури, про вплив первісних вірувань на матеріальну культуру племен трипільців. Учасники конференції говорили про дослідження старожитностей Глухова, про проблеми періодизації кам'яного віку на Сумщині, принципи оборони лісостепових городищ і проблеми збереження посульських пам'яток скіфського часу. Не оминули увагою науковці археологічну спадщину Недригайлівського краю, археологічні дослідження Путильщини,
Згадали видатного археолога Сумщини Миколу Макаренка. Харків, Львів, Ніжин, Луцьк, Київ, польський Конін, Полтава, Умань, Кам'янець-Подільський, Одеса, Житомир – от ті міста, де після проведення цієї науково-практичної конференції про Сумщину у контексті українського археологічного відкриття згадуватимуть не раз. І неодмінно завітають наступного року, аби продовжити обмін думками щодо здобутків сучасного стану та перспектив розвитку української археології. Науково-методичний семінар для вчителів англійської відбувся минулого вівторка на базі ресурсного центру професійного розвитку вчителів англійської мови факультету іноземної та слов'янської філології. Певних зусиль для організації цього заходу і запрошення кваліфікованих фахівців з тренінгового і екзаменаційного центру Cambridge Assessment English Cambridge Club доклали декан факультету Андрій Коваленко, завідувач кафедри практики англійської мови Лариса Клочко і, власне, ініціатор проведення багатьох тренінгів з англійської керівник ресурсного центру і заступник декана факультету Наталія Голубкова. Йшлося на семінарі про особливості підготовки до здачі міжнародних іспитів Cambridge Assessment English, а провели його викладачі-консультанти з викладання англійської мови як іноземної, тренінгового та екзаменаційного центру Cambridge Assessment English, директор Cambridge Club школи англійської мови Надія Приступа і тренер-екзаменатор Cambridge Assessment English Марина Овечко. Що ж таке TKT, як його успішно скласти, а також особливості іспитів B2 FCE? От головні теми семінару, який на 3 з гаком години привернув увагу практичних вчителів англійської мови міських загальноосвітніх шкіл до проблеми підвищення їхньої кваліфікації. Тренери розгорнули перед колегами спектр сертифікаційних іспитів для викладачів, вчителів і студентів, ознайомили з особливостями підготовки до міжнародних іспитів Cambridge Assessment English та системою тестування, яка дозволяє чітко визначити рівень знань відповідно до загальноєвропейської шкали рівнів мовної компетенції. Особливу увагу тренери приділили іспиту TKT – Teaching Knowledge Test, який розрахований на викладачів англійської, які працюють як з дитячою, підлітковою, так і з дорослою аудиторією. Складається цей іспит з 3 основних та 2 спеціалізованих модулів і дає можливість перевірити знання методики викладання англійської мови, володіння технологією роботи з аудиторією, спеціальною термінологією і вміння користуватися новітніми навчальними ресурсами. Успішний результат означає збільшення можливостей для працевлаштування як в Україні, так і за кордоном. Тренінг був проведений у цікавій інтерактивній формі. По його завершенні учасники мали можливість потренуватися у виконанні тестів різних рівнів і формату. Організатори обговорили з представниками Cambridge Assessment English можливі шляхи подальшої співпраці щодо проведення спільних науково-методичних заходів та навіть заснування мовного центру з підготовки до міжнародних іспитів на базі СумДПУ імені Макаренка. В Сумському педагогічному університеті почалася низка тренувальних тестувань з підготовки до здачі зовнішнього незалежного оцінювання у 2020 році. Перший тренувальний іспит майбутні абітурієнти складали з української мови і літератури. Минулої суботи разом зі старшокласниками Сум і районів області, яких організатори тестування налічили понад 950, хвилювалися викладачі і студенти старших курсів, що здобувають вищу освіту зі спеціальності «Українська мова і література». Саме вони почали серію тренувальних ЗНО для абітурієнтів 2020 року. Великий індійський політичний діяч Махатма Ганді колись говорив так. Ви живіть сьогодні так, як ніби завтра може й не настати, а вчіться так, ніби ви мрієте прожити тисячоліття. Оце кредо, яке ви повинні пронести через все життя. І вам у цьому допоможуть наші викладачі. Користуючись нагодою, начальник Центру професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання СумДПУ імені Макаренка Яна Леоненко ознайомила учасників пробного тестування з потенціалом, структурою університету, до складу якого входять 4 навчально-наукових інститути і 3 факультети. Спектром пропонованих спеціальностей, а їх 43 з 13 галузей знань,
а також умовами вступу на навчання. А далі, власне, сам іспит. За 3 години потенційний абітурієнт має виконати завдання з 3 частин. Перша містить 33 завдання з української мови, у частині другій 24 тестових завдання з української літератури. До речі, усі вони складені викладачами профільної кафедри факультету іноземної та слов'янської філології за програмою ЗНО та відповідно до технічних характеристик тексту з мови і літератури Українського центру оцінювання якості освіти. Завдання ж третє – написання власного висловлення з приводу проблеми, що витікає із запропонованого організаторами тексту. Треба сформулювати тезу, навести пару-трійку переконливих аргументів, підкріпивши їх прикладами з художньої літератури, а її треба прочитати і добре знати. Звичайно ж, доречні цитати, історичні факти або ж життєві випадки. Креативність подачі, як і власний літературний стиль, вітається і заохочується. Додам, що наступні лютневі суботи теж будуть тренувально-тестувальними. 15 лютого – тестування з фізики і математики, 22-го – біологія, хімія і географія, останньої лютневої суботи – пробне тестування з історії України, а завершить цикл підготовки старшокласників до здачі ЗНО 14 березня – тренувальне тестування з англійської мови. Нашу сьогоднішню програму завершить інформація про спортивні успіхи студентів і випускників педагогічного університету. Студентка СУМДПУ імені Макаренка Юлія Журавок стала бронзовою призеркою гонки з масового старту у рамках змагань 6-го етапу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів, який приймає італійське містечко Мартелле. Могла навіть поборотися за 2-е місце підсумкового протоколу, але схибила на заключній стрільбі і побігла коло штрафу. Перемогу ж святкувала норвежка Іда Лієн, яка припустилася 2 промахів, але лижнею бігла швидше. Минулого вікенду в Борисполі завершився чемпіонат України з індор-хокею серед жінок. 8 команд завершувала чемпіонат у 2 квартетах, розігруючи місця з 1-го по 4-те і з 5-го по 8-ме. У групі найсильніших сумчанка розгромила збірну Сумщини 13-1, землячок зі Здюшор «Динамо» 10-3 і збірну студенток Інституту фізкультури педуніверситету 12-1. Останні переграли збірну Сумщини 10-1 і поступилися динамівкам 3-6. У напівфіналах 2 розгроми. Сумчанка декласувала збірну Сумщини 13-0, а студентки Інституту фізкультури СумДПУ імені Макаренка реваншувалися у матчі з динамівками 10-0. Бронзові нагороди дісталися з Дюшор «Динамо», яка виграла у збірної Сумщини 5-3, а фінал за сумчанкою, яка виграла у команди інфізкульту 11-3. На 5-му місці Бориспільський «Колос», який у вирішальному поєдинку переграв 2-1 дівчат з обласної ДЮ США системи освіти, а в матчі за 7-е місце збірна Полтавщини з таким же рахунком перемогла студенток Сумського державного університету. Вже незабаром сумчанка, за яку грають студентки і випускниці педагогічного університету, вирушить до Нідерландів, де в Газі візьме участь у розіграші Кубка європейських чемпіонок з індор-хокею. Нагадаю, наприкінці січня в Мінську команда Світлани Макаєвої під прапором національної збірної посіла 5-те місце на чемпіонаті Європи. Футзальна команда Суми Хімпром СДПУ у матчі 5-го туру першості України серед команд 2-ї ліги з рахунком 3-2 святкувала домашню перемогу над лідером групи 4 Кременчуцькою Геологією. За тур до завершення групового етапу у обох команд по 12 очок, і вони вже стали учасниками плей-офф. Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!